Перетворив на вулик ящик з-під гранат. Досвідчений боєць, пасічник з Олександрії з позивним «Фаза» вже майже 4 місяці на передовій. Неподалік від ворожих позицій захисник знайшов рій бджіл і зробив прихисток для медоносів. Ящик з-під російських гранат буде вуликом. Зараз ми його перемодернізуємо. Так, тут буде льоточок у нас. А коли немає сверла, беремо ножиком і так сверлимо. Фаза – досвідчений бджоляр, тож знає, як заманити одичалих бджілок у новий будиночок. Знайшли ми бджіл у садці, яка, скоріш за все, була знищена нашими окупантами. Боєць вдома має власну пасіку, але цих бджілок на Олександрійщину відвозити не планує. Планую її відвести під час ротації до пасічника, і який буде з ними займатися. А поки бджоли під надійним захистом військового бджоляра з Олександрії. Дівчатка на новому місці. Подивимося зараз, як вони обжились. Не нападуть ли на мене? Ой, мої умнички, умнички наші, бойові бджоли бригади. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.